Історія має бути чесною, навіть якщо це комусь не подобається. Так пояснюють співробітники Чернігівського історичного музею, навіщо їм підбитий російський танк, щойно привезений з Донбасу. Бойова машина була знищена близько року тому біля села Березове Донецької області. Коли танк був уже не в зоні обстрілів, його було вирішено перевезти до Чернігова. Адже Березове якраз у зоні відповідальності розташованого у нас оперативного командування «Північ». Хочемо підняти повністю історію цього танка, як він був підбитий, якими підрозділами, і повністю всю історію. Вона буде представлена на табличці, яка буде знаходитися біля цього постамента, зразка російської агресії і вправності дії наших військових. Це Т-72Б, який є основним для армії Російської Федерації, а з боку Збройних сил України не бере участі в бойових діях. Використання цих танків проти України автоматично означає активну участь у боях кадрових і досвідчених російських військових, пояснює український танкіст Артем, учасник боїв у Донецькому аеропорту. Цим танком управляли кадрові військові. Це не прості шахтарі, як нам розповідають. Треба, як мінімум, 3-5 років, щоб добре навчитися і добре знати цю техніку. Кожен танк має серійний номер, але з лобового броньового листа він зрізаний. Це зайвого разу свідчить про те, що російські військові намагаються знищувати прямі докази своєї присутності на Донбасі. Але ще одна табличка з серійним номером розміщена всередині корпусу, звідки її зрізати практично неможливо. Тож номер уже відомий, що дозволить відслідкувати, з якої військової частини танк надійшов. Номер, який не був збитий на цьому танку, він знаходиться під цією трансмісією на внутрішній стороні, і його неможливо спилити або збити. Саме його сфотографували наші військові і відправили на експертизу, щоб встановити, звідки він, з якого підрозділу був з Росії сюди направлений. Найімовірніше, що танк підірвався на фугасі. Про це свідчать пошкодження, проламане днище. Видно, що підрив був десь отам, ось пішли уламки, десь отут. Вибух був такої сили, що танк вигорів зсередини, а башта була відірвана. Це вже зараз її встановили на місце. Це красномовно свідчить, що сталося з екіпажем. Трагічна іронія долі в тому, що, можливо, тепер від українських істориків залежить з'ясування осіб і долі танкістів. Якій частині вона належала, або де знаходилась на консервації, і після цього була передана незаконним військовим формуванням. Далі доля екіпажу теж має бути простежена. Зараз з'ясовується, на чиєму балансі будуть ці рештки бойової машини – у військових чи в музеї. Або ж залишиться у військових як трофей, оскільки будь-яка військова техніка ворожа, вона трофей. Або ж стане експонатом Чернігівського військового історичного музею. Історія має бути чесною, навіть якщо вона нам не подобається. Виховна робота, ми маємо показувати тим скептикам, які їх там нет. Під Чернігівом такої величезна кількість, в Чернігіві така величезна кількість людей, які не вірять, що там є російські війська. І от, будь ласка, доказ. У будь-якому випадку це вже частка історії, яку, на жаль, не переробиш і, на щастя, не приховаєш. Подивіться на цей напис на ежекторі гармати російського танка, підбитого на території України. «За рідну землю». І не треба коментарів.